У Березному нагородили володаря Кубка Рівненської області з футболу. У фіналі за трофей боролися минулорічний і багаторазовий володар цього трофею – клуб «ОДЕК Оржів» та учасник другої ліги – клуб «Зарічне», який уперше в своїй історії дійшов до фіналу Кубку. Сьогодні, по-перше, святковий день і всій Україні, і День захисника вітчизни, і свято Покрови. І сьогодні в Рівненській області футбольне свято, і в свято не дуже хочеться говорити про ті обмеження, які існують. На сьогоднішній день у нас футбольне свято вдалося. Хто програв, не розстроївся, хто виграв, це було достойно і по ділу. А всім хочу побажати святкового настрою, впевненості, що ми переможемо всі негаразди, які на Україні є, всі негаразди світового пандемії, коронавірусу. І думаю, що разом ми точно сила. Обидві команди жваво розпочали гру та встигли обмінятися небезпечними ударами. В одній з таких атак на 6-й хвилині матчу ОДЕК відкрив рахунок. Наступні 30 хвилин першого тайму фіналісти намагалися реалізувати всі свої гольові моменти. Та все безрезультатно. Вже наприкінці тайму ОДЕК дотиснув суперника та подвоїв свою ініціативу. Після чого «Зарічне» таки змогли забити гол до перерви. Фінал ніколи не буває другорядний. Це серйозна гра і в кожного футболіста, і в команди. Ну, сьогодні напружена боротьба була, ну, але результат відомий, такий пристойний, достойний для ОДЕКа результат. Я дуже радий, вітаю всіх футболістів, всіх болівників. Це достойна перемога. Насичений перший тайм обіцяв гарячого продовження. Втім, підопічні Олега Шандрука зламали суперника після швидкого гола на початку другого тайму. Після чого оржівці відчули смак та забили ще 3 м'ячі у ворота «Зарічне». Сьогодні дійсно відбувся фінал. І я би сказав би так, що на Зарічненщині такого рівня футболу, такого рівня футбольної команди ще ніколи не було. І сьогодні те, що ми вже в фіналі, є фіналістами Кубку Рівненської області, це вже велика перемога для такого району північного, як Зарічне. 1-6 ОДЕК феєрично перемагає ФК «Зарічне» та здобуває Кубок Рівненської області 2020 року. Варто зазначити, що для оржівського клубу це вже 12-й трофей. Ілля Томашевський, Денис Чиж, новини Рівного.